Маємо високих гостей у столиці. Прем'єр-міністрів Італії, Бельгії і хто третій був? Когось я загубив третього. Канади. А також екс-прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. І ще чільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Політолог-міжнародник Олег Лісний з нами. На зв'язку, пане Олеже, вітаю вас. Добрий день. Приємно, що ці гості приїхали до Києва сьогодні вранішнім потягом з Варшави. Все стандартно, відчули, як зараз добратися до України. Важко українцям, які там їздять за кордон чи ще щось, але менше з тим. Це радше такий жест підтримки символічний, чи все-таки з чимось могли приїхати конкретним до столиці? Даруйте за таке питання цілком матеріальне, але мені здається, що ми зараз маємо право таким чином ставитися до будь-яких візитів європейських посадовців з якимись очікуваннями певними. Дивіться, по-перше, підтримка – це теж нематеріально, але дуже важливо. Те, що політики такого ж типу приїздять в воюючу країну і не бояться. Тим більше, що вони, на відміну від деяких угорських політиків, вони все-таки не бояться приїздити до Києва, усвідомлюючи всю небезпеку. З іншого боку, я теж з вами погоджую, що кожен з політиків, діючих політиків, в першу чергу, він має приїздити з чимось до Києва. Якщо не з конкретними пропозиціями щодо надання додаткової зброї, то з політичними рішеннями, які забезпечать нам безпеку і підтримку всього Заходу. Тому я вважаю, що ці візити, тим більше сьогодні, вони є важливими в першу чергу з політичної точки зору, з медійної, а також є сигналом нашому ворогу, що Європа не втомилася, що Європа продовжує підтримувати Україну. Згадували про угорських представників. Якщо ми зараз встигнемо, я попрошу редакторів показати це фото, я його зараз якраз відправив. Щоб, знаєте, зрозуміти контраст. От зараз ми бачили кадри з Києва, коли там приїхала голова Єврокомісії. Звичайним потягом, звісно, що в якомусь спецвагоні з заходів безпеки, це зрозуміла історія. Все відбувалося без зайвого пафосу. А оце, наприклад, прилетів на Закарпаття міністр закордонних справ Угорщини. Таке враження, що просто ледь не під якусь Авдіївку на вертольоті. Такі фотографії були оприлюднені. Я думаю, ви пам'ятаєте всю цю історію. Це відбувалася зустріч, власне, аж в самому Закарпатті. Без образ до регіону, це тут радше для підкреслення самої фотографії. От ви про цю різницю говорите, власне? Так, тому що по великому рахунку нам не потрібні спецефекти. Нам потрібні конкретні результати і дійсна підтримка. Тому що прилетіти на гвинтокрилі і вдавати себе агента 007 – це скоріше для внутрішньої кухні. І він дуже часто так робить, показує свій мачізм, але це нагадує, вибачте мені, ще одного політика, який літав з гусями в винищувачах. Я зараз скажу про Путіна. Демонстрував свій голий торс, але це не робить його прийнятним для світу. А ці політики європейські, які не ганяються за спецефектами, не роблять своє приїзда шоу, але вони набагато дієвіше впливають на політичну ситуацію навколо України, ніж хто інший. І тому, знову ж таки, підкреслюю, що це дійсно наші партнери, які український кейс вже розглядають не як щось десь далеко, локальний конфлікт, а як виклик щонайменше європейській безпеці. Добре, давайте поговоримо, наскільки Європейський Союз зараз єдиний у підтримці України. Що, власне, роз'єднує? Один фактор на екрані ми бачили – це Угорщина. До речі, я так розумію, що з Петера Сіярто ліплять наступника Орбана. Щось мені так видається, але менше з тим. З іншого боку, ми маємо певні проблеми з нашою найближчою сусідкою Польщею. Керівник апарату польського прем'єр-міністра Дональда Туска Ян Грабець заявив, що Польща і Україна ще далекі від угоди щодо імпорту української продукції. Напередодні відбувалося щось вельми дивне, скажу відверто. Коли весь український уряд чомусь вирішив приїхати на кордон з Польщею, хоча з Варшави сказали, ми до вас не прийдемо, нас там не буде, але ми все одно чомусь приїхали. Чому, не знаю. Наскільки єдині? Єдині в протистоянні з Росією, скажу так, за виключенням пару-двох персонажів, вибачте за вираз, які демонструють закоханість в руський балет і в Достоєвського.
А також російські гроші, скоріше за все, вони, мабуть, оцей останній компонент набагато більше домінує, ніж культурні цінності недофедерації. Польський кейс, він взагалі, знаєте, занадто емоційний, але я не можу сказати, що, наприклад, ці дії уряду, вони є якимись дивними. Я просто, наскільки я розумію, і, ну, можливо, я помиляюся, що останнім часом і звернення президента, і оця поїздка – це все-таки емоційний тиск на наших партнерів, в гарному сенсі цього слова. Наскільки він дієвий, якщо брати останній оцей кадр, який зараз ми бачимо, ну, тут можуть бути питання, але це підштовхує Польщу до більш активних дій. І те, що вони вирішили розв'язувати проблему, який не один і не два роки, і який цей кейс прийшов від попередньої влади до нинішньої. Попередня влада не чухалася, вибачте за вираз, і очікуючи результатів виборів, потім мали думати, що робити. А якщо програє, то це вже проблема буде наступного уряду. Але це, знову ж таки, проблема набагато глибше, тому що вона не тільки польсько-українська, а це загальноєвропейська, і це питання до Брюсселю. І зрозуміло, що протестувальникам ліпше було б бути десь поблизу Брюсселя, аніж поблизу України. Але ж вони її використовують і не приховують це як медійно привабливу локацію, яка привертає увагу всього світу. Одна справа десь в глибинці Польщі, перекривати дороги і потрапити виключно на місцеве телебачення, а інша справа з неоднозначними гаслами на кордоні з Україною. І про це покажуть весь світ. Тому тут і економіка, і політика, і політиканство, і десь якась інертність у ухваленні рішень не лише Польщі, але й Євросоюзу. Ой, не знаю, мені здається, що обидва боки чи сторони Варшава і Київ якось більше покладаються на те, що прийде добрий дядько чи пані з Євросоюзу, як у випадку Урсули фон дер Ляйн, і вирішить це питання. Тому що, ну кажу, це виглядає дивно, коли весь український уряд бере, збирається, сідає в автобус чи щось інше, приїжджає і чекає на кордоні. «Я прийшов, тебе нема», називається. Хоча все ж чітко було проговорено, що ніхто не приїде. Але ми з камерами, з усім туди їдемо. З іншого боку, ці розбірки у Варшаві, там хто кому відповідальний, між президентом і прем'єр-міністром, які абсолютно протилежні в своїх поглядах політичних, теж виглядає дивно. Побачимо. Побачимо, як все це розвиватиметься. Велика Британія, яка не входить в Європейський Союз, уже так сталося у них. Чи залишається вона такою країною, яка задає певний тон у збройному постачанні України? Тому що там Велика Британія сказала, що ми даємо свою далекобійну зброю, там підтягнулися інші країни. Чи все-таки темпи втрачаються в випадку з Лондоном? Ні, розумієте, от щось гарне, до гарного дуже швидко звикаєш. Є таке. І вже не так цінуєш. Якщо негативний якийсь момент, от якщо польський кейс, він нас тригерить, і ми постійно про нього говоримо. А те, що Британія з першого дня в особі прем'єр-міністра не сумнівалася в тому, що Україна вистоїть, і з перших хвилин підтримувала Україну. Я думаю, що це не просто так, а ще є історичні такі, знаєте, відсили в свою історію. Британія теж пам'ятає, як наодинці битися з ворогом, і як наодинці намагатися втриматися і отримати, вибачте за вираз, підтримку тих же Сполучених Штатів. Один в один відбувається. Недарма Черчилль свого часу сказав, що американці завжди ухвалюють правильне рішення, але до того вони випробують всі можливі. Це ж не просто так сказано. Тому Британія і першу угоду підписала безпекову з Україною. Хоча, як на мене, я сподівався, що це будуть Сполучені Штати. Але ні, Британія взяла
пальму першості і показала іншим державам приклад. І вона не боїться в оцінках Росії. До речі, це одна із країн, яка робить адекватні оцінки діям Росії, тому що саме ця недофедерація вбивала на території Британії і громадян Британії з застосуванням зброї масового враження. Тому я вважаю, що це дуже перспективний кейс. І знову ж повторюсь, ми просто звикли до того, що вони адекватно реагують. Нас більше чіпляє те, що якісь інші країни, ну умовно, якщо Німеччина нам не надає оці далекобійні ракети, про це ми часто говоримо. А про те, що надає Британія, наскільки вона якісно навчає наших військових в безпеці. І це теж дуже великі кошти витрачаються. Безумовно. Я, Даруте, вклинюся. Я поясню, до речі, з Німеччиною. Мені здається, чому пояснюється така реакція з боку українців або багатьох українців. Дивіться, Німеччина – це та країна, яка до 22-го року так обнімалася з Росією, що ледь не задушила Україну. Давайте говорити відверто. Подобається це, кому ще не подобається. Починаючи від того, що їх абсолютно не тривожило, пані Меркель, величезний привіт, те, що Росія анексувала Крим, зайшла на територію Донецької, Луганської областей, і вони продовжували робити just business з росіянами, чи only business в будівництві там північних потоків і всього іншого. Тому мені здається, що ми з українського боку відчуваємо певну образу, і природньо, що хотілося б, щоб Берлін якось компенсував цю образу. Чи не так? Ну, Берлін, до речі, теж давайте будемо справедливими, з певного етапу змінив свою лінію поведінки. І тут є два аспекти. Ми пам'ятаємо, як ми дивилися на каски, які передали на початку війни. І зараз ми бачимо, що Німеччина займає перше місце, якщо не помиляюсь, як мінімум у Європі, по допомозі нам. І тут, знову ж таки, не без Сполучених Штатів. От дивіться, якщо гіпотетично взяти, у Сполучених Штатів не було виборів, і в них би було все стабільно, то Європа знову би, і Німеччина, зокрема, дивилася б на Вашингтон, що він надає, в якій кількості, і тоді вже реагувати. Це ж було, цілий рік так було, спочатку Штати, потім Німеччина. Проте Сполучені Штати потрапили в свою зону турбулентності електорально, і в цій кімнаті мав хтось стати дорослим. І в цій кімнаті хтось відчув, що знову можна повернути собі лідерство, принаймні в Європі. Тому тут є і прагматизм німецький, є і десь якась обережність, яка іноді видається українцям ірраціональною. Ображатися? Ну так, я б, знаєте, я б більше ображався б на ті слова, які були сказані за декілька годин, днів до війни, що вас з вами скоро буде ні з ким буде говорити, тому що Росія вас виграє, і тоді будуть інші перемовини і інша історія України. Але образи ми маємо залишити на етап мемуарів політиків, які будуть про це писати. Зараз нам кожен багнет, кожен набій дуже важливий, і нам зараз не час ображатися, тому що у нас є дуже потужна мета. Ми маємо вижити, і про це всі українці усвідомлюють, що історія війни ще не закінчилась. Вона може розгорнутися в будь-які, розвернутися в будь-яку сторону, як позитивно, так і негативно. Тому зараз не до образ, прагматично працюємо з усіма, з ким можемо, забираємо все, що можемо, і намагаємося вижити. Це дуже слушно. Про ту частину Європи, яка, мені здається, дуже недооцінена з нашого боку, я про Скандинавію зараз мовлю, зокрема про Норвегію, Данію, можна теж сказати, в Швецію. Ті країни, які, мені здається, абсолютно стабільні в своїй підтримці України і дивують, чи не так? Ну, дивіться, знову ж тут менталітет, як на мене, стикається. Скандинави, вони роблять все без посмішки і без того, щоб їх там цілували в руки-ноги і казали «дякуємо, дякуємо», як і, наприклад, європейці ображалися на нас за те, що ми не завжди дякуємо їм за це. Але, по великому рахунку, вони досить серйозно допомагають, і причому вони допомагають так, що це медійно майже не відбувається. Не те, що не відбувається, не відображається в наших настроях. Ми просто іноді чуємо, що передали всю артилерію. Так, зразу з'являються люди, які кажуть, а скільки там тієї артилерії? Але по великому рахунку, це вся, яка в них була, вони нам віддали. Так само, як і наші балтійські друзі віддають нам останнє. Тому я вважаю, що
вона не недооцінена тим, хто стикається з ним, з цими державами, з їхньою допомогою. Вони усвідомлюють цінність. Я б сказав би, що це не так медійно розкручені кейси. Ну, можливо, так. Тому що є інші країни, які небагато говорять про допомогу Україні, наприклад, Румунія. Там ж взагалі нічого не зрозуміло. І мені здається, вони цим даруйте за таке слово і не паряться, що ніхто не знає, чим вони допомагають. А допомога ж вона є. Ну, така реальність насправді. Буквально у нас 4 хвилинки. А, вже в час у нас, вже треба прощатись, мені підказують. Значить, нема в нас 4 хвилинок. Тому продовжимо в наступних етерах вже обговорювати, тому що ми далеко не всі країни, не всю підтримку обговорили. Політолог-міжнародник Олег Лісний з нами був на зв'язку. Об 11:00 повертаємось з новинами.